Сезон вигідних покупок з Розпакуй ТВ все ще триває. Спеціальні акції та знижені ціни для наших покупців. Якщо ви втомилися від підгорілих невдалих млинців, млинниця Прованс саме для вас. Смачні, духм'яні, ідеально рівні млинці одним рухом. Подивіться, занурюємо млинницю у тарілку з тістом, чекаємо кілька секунд, перевертаємо. Рум'яний, тонкий і ідеально рівний млинець готовий. За лічені секунди впораються навіть діти. Керамічне покриття дозволить вам смажити практично без використання олії. Млинець відразу добре пропікається. Можна навіть не перевертати. Пекти млинці з млинницею Прованс у два рази швидше, ніж на звичайній сковороді. Ніколи ще приготування млинців не було таким швидким і легким. Млинниця Прованс – це ідеальні млинці. Навіть якщо ви готуєте їх вперше, рівні, тонкі, апетитні млинчики. І все на одній краплі олії. Замовляйте просто зараз, поки діє акційна пропозиція. Млинниця Прованс – усього від 499 гривень. Телефонуйте просто зараз і заощаджуйте.